Слава Україні! Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил повністю контрольована українськими військовими. Збройні формування Російської Федерації і надалі ігнорують режим припинення вогню та обстрілюють позиції підрозділів Збройних сил України. Кількість обстрілів з боку російсько-окупаційних військ за минулу добу, 27 вересня, порівняно з добою раніше, зросла. Загалом по всій лінії зіткнення зафіксовано 8 порушень режим припинення вогню. В напрямку Попасної противник здійснив прицільний обстріл наших позицій з ручних протитанкових гранатометів. Поблизу Катеринівки ворог вів турбуючий вогонь з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Біля Новолуганського відбулося 4 збройні провокації, 3 з яких ввечері. Окупанти відкривали вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Неподалік Золотого 4 російські найманці здійснили обстріли з ручних протитанкових та пістольних гранатометів, а також стрілецької зброї. В районі населеного пункту Причепилівка противник застосовував гранатомети різних систем. Від початку цієї доби, 28 вересня, російсько-окупаційні війська 3 рази порушили режим припинення вогню. Вночі та вдосвіта в напрямку Кримського збройні формування вели прицільний вогонь з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Вранці поблизу Павлополя російсько-окупаційні війська задіяли автоматичні станкові гранатомети та стрілецьку зброю. Внаслідок ворожих дій 2 військовослужбовці Об'єднаних сил дістали вогнепальні поранення. Наразі воїни перебувають в лікувальному закладі. Стан їх здоров'я задовільний. На ворожі провокації наші військовослужбовці відкривали адекватний вогонь у відповідь, чим змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів, рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. В районі проведення операції Об'єднаних сил відбулися заняття з повітряно-десантної підготовки, під час яких воїни-десантники продемонстрували високий рівень підготовки. Військовослужбовці одного з підрозділів десантно-штурмових військ виконали стрибки з парашутом в повному обладнанні зі зброєю та спорядженням у складних погодних та рельєфних умовах. Криміногенна ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил оцінюється як стабільна. Впродовж минулої доби підрозділи поліції з ведених загонів перевірили 3766 транспортних засобів та 4100 осіб, з них 3 особи на причетність до збройних формувань Російської Федерації, а також виявили 47 адміністративних правопорушень та розкрили 17 злочинів. Через контрольні пункти в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію прослідувало 1417 осіб, а на підконтрольну Україні територію прибуло 1475 осіб. В порядку реалізації комплексу безпекових заходів в інтересах цивільного населення піротехнічні розрахунки ДСНС України зі складу Об'єднаних сил розмінували майже 1,5 гектари території та передали на знищення 60 вибухонебезпечних предметів. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Разом до перемоги! Слава Україні!